Шановні абітурієнти, запрошуємо вас на магістерську програму «Міжнародна економіка» Харківського національного економічного університету імені Семена Кузнеця. Наша магістерська програма, як і всі інші програми факультету міжнародних економічних відносин, носить міждисциплінарний характер, оскільки більшість навчальних дисциплін враховують міжнародний аспект. Пари викладають професори та доценти з досвідом практичної роботи. В програмі студенти прослухають такі курси: глобальна економіка, міжнародні бізнес-стратегії підприємства, управління експортним потенціалом, управління міжнародною конкурентоспроможністю підприємства. По закінченню програми «Міжнародна економіка» магістри можуть обрати різні траєкторії розвитку своєї кар'єри, включаючи академічну направленість, та продовжити навчання у нас в аспірантурі і отримати ступінь PhD. Випускники нашої магістерської програми вільно володіють іноземною мовою та є експертами в галузі створення аналітичної системи оцінки ефективності міжнародної економічної діяльності підприємства та ступеня його адаптації до змін зовнішнього середовища, і можуть працювати як в державних установах, так і в приватному секторі. Вже на сьогодні серед наших роботодавців та партнерів Харківська обласна державна адміністрація, ДФС України, Приватбанк, Санінбек та Нестле Україна. Приєднуйтесь до безмежного простору світової економіки. До зустрічі в ХНЕО!